Місце, де народжується якість. Свою 15-ту річницю відзначає одна з найбільших агрокомпаній України Goodwelly Ukraine. З однієї ферми компанії вдалося стати якісним виробником свинини. Кількість голів складає 200 тисяч. Та що важливо, Goodwelly дотримується абсолютно інших стандартів виробництва. На першому місці якість, думка про споживачів та турбота про навколишнє середовище. А почалося все в 1992 році, коли генеральний директор Goodwelly Том Аксельгард вперше побував в Україні. Засновника компанії вразив потенціал українських земель і одночасно відсутність ефективності в їхній експлуатації. Тож пан Аксельгард вирішив це змінити. Я хотів би використовувати наші знання і наші вміння для того, аби розвивати виробництво у пострадянських країнах, щоб використовували повністю потенціал, щоб працювали старанним способом, а також інтегрувати ці країни з іншими частинами Європи. Goodwelly Україна виконує важливу соціальну місію. Компанія вже роками підтримує демократичні реформи в країні. Директор Goodwelly Україна Крістіан Брокоп переїхав сюди ще в 2006 році. Разом з ним у Івано-Франківську мешкала і його сім'я. Тож він вважає себе наполовину українцем і відчуває відповідальність за майбутнє уже своєї країни. Ми, Goodwelly Україна, завжди будемо надійним партнером для місцевої громади. І ми тут для того, щоб підтримувати цей розвиток. Ми завжди готові надати допомогу місцевим селам та оточуючим стейкхолдерам. На Прикарпатті відзначають колосальний вплив Goodwelly на економічний розвиток області та вміння знаходити спільну мову з громадою. Додають, Goodwelly є локомотивом впровадження сучасних технологій. Прикладом є будівництво м'ясопереробного комбінату, на початок якого очікують вже найближчим часом. І завжди навожу це як в приклад. Вони вміють працювати з громадами, визначати ті соціально важливі об'єкти, які є стратегічними для громад, вкладувати туди свій соціальний пакет і реалізовувати ці проекти. Здатність до дієвого діалогу, діалогу з владою в першу чергу, тому що от один побудований біогазовий завод, другий ми очікуємо на здачу в Тустані Галицького району. Якість для Goodwelly не порожній звук. В компанії враховують кожен крок на шляху з поля до столу і наголошують, досягнути такого успіху на ринку не вдалося б без єдиної команди. Якість для цієї компанії – це дійсно, як ви зауважили, все керівництво говорить про якість. Всі говорять про те, як працювати кожного дня і кожну роботу всю ми маємо виконувати якісно. В Goodwelly кажуть, для компанії природно виробляти якісну їжу з повагою до природи.